Батьківські комітети та працівники та педагоги впорядковують занедбані приміщення у чернівецьких школах. Подивіться, тут взагалі не було ніякої ні електрики, нічого. Оце силами аврально. Подивіться, от свіже побілено. Що тут не можуть сидіти діти? Можуть. У цій школі вичистили і підремонтували чималий підвал поблизу гардеробу, щоб розташувати щонайбільше, а це понад 500 школярів і педагогів, під укриття готують і сусідні приміщення. Отут раз і два, є один вихід, другий. Також треба просто закрити ці вікна. Такі рекомендації, закрити скло. Ну і тут, подивіться, це внутрішня стіна. Тут є прекрасний коридор, взагалі захищений. Ну і ці вікна також треба буде закрити піском. Коли були повітряні тривоги, у нас сюди приходили жителі навколишніх будинків, раз. До нас сюди спускалася постійно облдержадміністрація, це два. А це укриття в підвалі школи в центрі Чернівців було надійним прихистком для містян. З початку війни звідси повиносили увесь непотріб та облаштували найнеобхідніше. Не в кожна школа може похвалитися таким. У нас є каналізація, у нас є вода. У нас є туалети, у нас є два виходи. Питна вода, місця для сидіння та лежання і навіть вай-фай. Укриття в школах під час повітряної тривоги хоч і тимчасові, та мають бути надійними і гарантувати безпеку. Наприклад, розглядали один підвал в одному з закладів, там був грибок. Все, ми не можемо якби відкривати для дітей це приміщення, тому що це діти, це їх здоров'я. Важливо, щоб потужності укриттів відповідали кількості дітей і педагогів у школі. Якщо площі недостатньо, освітні заклади мають обрати альтернативну форму навчання. Ми придумали розмістити камери у кожному кабінеті. І, до прикладу, сьогодні навчається половина дітей навчається очно, а половина слухає класу дистанційно. На наступний день вони міняються. Ті, що слухали дистанційно, приходять на очне навчання. Таким чином ми розвантажимо наше укриття. Так, є крім того, що є інші форми навчання. Є сімейна форма навчання, є екстернати, є домашнє навчання. Тобто тут є безліч підходів, але все ж таки ми діток чекаємо. Деякі школи у Чернівцях не пройшли перевірки, але час знайти альтернативні приміщення, щоб діти могли навчатися очно, ще є. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.